Балакуча Бася. Польська народна казка. Рибалки – народ небалакучий і на морі, і на суші. У них такий звичай – риба мовчить. А до того ж, дехто з рибалок вірить, що хоч вух у риби немає, та місце, де хвиля від голосу заграє, риба обов'язково обмине. І треба було так статися, що в одному приморському селі жила колись балакуча Бася. Прозвали її Балакухою. Жвава була дівка, все село наскрізь пробіжить і невтомно тарахкотить. Батько її, старий рибалка, не міг цього терпіти. Він їй говорив: «Купували б твої слова за гроші! Ти за день би бочку грошей заробила!» Тарахкотіла вона, тарахкотіла, і нарешті набридла не тільки батькові рідному, всьому селу. І сказали їй люди або перестати говорити, або геть забиратися. Сіла вона у куточок, поплакала, потім підвелася і пішла, куди очі дивляться. Але пішла недалеко. На краю села жив молодий рибалка Войцех. Якраз йшов він у ліс за ликом для сітки, зустрів Басю і запитав: «Куди, мовляв, красу не йдеш? А куди ноги понесуть? У селі мені виговоритись не дають, а я без цього жити не можу». Подумав Войцех: «То це ж саме для мене. Сиджу один цілими днями, нема з ким словом перемовитися. З нею було б мені веселіше». Запитав він її батька, чи не віддасть він дочку за нього. Батько відповідає: «З руками, з ногами віддав би. Та тільки балакуча вона, стільки за день натріщить. Якби за ці слова платили, була б багачкою, а от до господарства в неї здібності немає». «Ну, це якось владнається», – сказав Войцех, і одружився з Басею. Стали вони жити та поживати. І вистачало тепер Войцехові веселощів, і коли на риболовлю йшов, і коли повертався, і вранці, і ввечері. А ось із господарством гірше стало. До того ж, Бася чепуритися і одягатися гарно любила. Так що настало у них безгрошів'я. Ось якось, сам на себе нарікаючи, йшов Войцех увечері бережком. І раптом чує, хтось стогне. Пішов він на стогін і бачить, лежить жінка, а ноги у лусті. «Допоможи, добра людино», каже слабким голосом. «Я до самого берега підібралася, хотіла на ваше село подивитися. Тут хвиля накрила, викинула мене на берег. Вдарилася я об якийсь човен, сильно забилася, і тепер підвестися не можу. Буде тобі за допомогу від мене щедра нагорода». Зглянувся Войцех над пораненою русалкою. Він одразу зрозумів, що то русалка. Підняв її і поніс додому. «Тільки сховай мене так, щоб жоден промінь сонця на мене не впав», каже русалка. «Не те я помру». Була в його хаті темна комора, туди він її і сховав. А Бася взялася за нею дбайливо доглядати. Але говорила при цьому без зупину. Русалка тільки дивувалася, як це вона знаходить, про що балакати. Раз Войцех і скажи Басі при русалиці: «Ой, говорила б ти не словами, а грішми. У нас в хаті все інакше виглядало б». «А чому і ні?» – втрутилася русалка. «Це можна, я зроблю». І з того часу при кожному слові
з рота Басі Балакухи почав випадати гріш. Одужала русалка. Відніс її Войцех до моря. Вона пірнула, а гроші в подяку від неї все падали і падали в Басі з рота. Набив ними рибалка всі свої бочки. Довелося ще й нові купувати. З рахунком метушня, а з іншого боку подивитися, наповнена бочка важка, та грошей кіт наплакав. І Бася Балакуха все тарахкотить і тарахкотить, вже й ніде стало рибалоці бочки купувати, а повні таки подіти нема куди. Пішов Войцех до моря, поскаржився русалці, а та й каже: «Добре, переробимо, нехай у неї з рота через три слова випадає срібна монета». Сказано, зроблено. Але ось і срібла набралося стільки, що не знає Войцех, куди його складати. А Бася все говорить і говорить зранку до ночі. Від цього став рибалка хворіти. «Хоч зовсім помирай», – каже. І знову пішов до русалки. «Добре, – каже русалка, – зробимо так. Якщо вона весь день промовчить, то надвечір при першому слові випаде в неї з рота золотий». Тоді Бася Балакуха захворіла. Не життя їй було без балаканини. Засмутився рибалка. Пішов знову до русалки, а та й каже: «Давай зробимо так. У неї з рота випадатиме подвійний золотий, але тільки за розумне слово». І ось це виявилося саме те, що треба, бо щодо розумних слів у Басі було сутужно. Тож на життя їм із Войцехом вистачало, але без жодної розкоші.